У нас трошки знизився, скажімо, захворюваність, але все одно перевищує епідемічний поріг. Крім того, з'явилися два випадки сьогодні, буквально підтвердилися це захворювання на кору, на кір. Один дорослий, одна дитина. По дорослому вже підтверджено факт, що це кір, а по дитині зараз проводяться аналізи, але скажімо, всі симптоми саме кору. І тому ми ввели карантин до п'ятниці 18 числа. Там тоді подивимося, якщо спад піде, тоді вже будемо відміняти, а якщо ні, то прийдеться продовжити.